З перших днів повномасштабної війни під постійними обстрілами в Бучі проживала Галина. Квартира жінки зазнала руйнувань через прильоти російських снарядів. Раніше жінка жила в бомбосховищі, зараз намагається відремонтувати власне помешкання. У нас було вдома два прильоти, другий і шостий під'їзд. З потолка, вважає, з криші, а не з потолка, до четвертого етажа все пробило. Вот. Ну, зараз у нас, як самі бачите, тихо, спокійно. Пережили ми много, перестрадали много, в підвалах сиділи. Зараз кое-как домой вернулись, позабивали окна. Вот. А я не уїжджала, я тут з першого до останнього дня. Все, я тут як старшина. Приїжджає до рідного селища Людмила, утім залишитися тут не може. Під'їзд її будинку завалений, сходова клітина зруйнована. Жінка говорить, кожного дня сподівається, що допоможуть розібрати завали, аби мати змогу забрати свої речі та документи. Ми не можемо повернутися, ми просто сюди приїжджаємо і дивимося, щоб, чи робиться наша під'їзд. Тут у нас, ми в 28-му домі, а там третій під'їзд розбитий. До третього етажа немає дійснішої площадки. Ми не можемо потрапити в свій дом. Так, будемо видати платіжний прирост. І 20 сімей тепер не можуть потрапити до своїх домівок. Уже приїжджали? А так як? Ну, приїдемо, це позаглядаємо, подивимося. Треба допомога, щоб якось той випилять, аби той під'їзд, той бетон там. Своїми руками не можемо там зробити. Волонтерські організації привозять до Луча різну гуманітарну допомогу, говорить староста села Світлана. У село поступово повертаються люди, утім більшості з них жити ніде. Привезли нам і рушнички, і мило, і моюче, і шампуні, ну все, що потрібно в наш час. Повертаються. Ну, в нас би повернулося б людей більше, але в нас немає куди повертатися, тому що в нас зруйновані всі будинки, які більше, які менше. Ну, немає ні вікон у людей, ні дверей, дах. Зараз накриваємо пленками, щоб хоч якось трохи зберегти. А так людям, ну, немає де повертатися. В кого так перший етаж, де бульмені, то ставлять буржуйки. Зараз у нас 63. Людини. 45 сімей. Волонтер миколаївської організації Rebel Volunteers завдяки американському фонду допомоги героям України привіз до Луча більше 40 наборів гігієнічних засобів та теплих ковдр. Благодаря фонду Help Heroes of Ukraine і нашій організації Rebel Volunteers ми змогли зібрати набори з гігієни. З хозяйственними такі набори это от Help Heroes, влажні салфетки, санітайзери, мило, вот такі красиві круті пледики, плюс ще вдобавок к этому одеяло і подушки, то есть все самое необходимое, в чем нуждаются люди, которые вот только возвращаются домой после того, как освободили Херсон и Херсонскую Николаевскую область. Від початку повномасштабної війни вагів постійно приїжджає до селища та привозить ту допомогу, яка потрібна людям. Зараз запити змінилися, говорить хлопець. Когда мы ездили сюда во время оккупации, когда был оккупирован Херсон, тут постоянно были обстрелы, тут было 27 человек. Сейчас я вижу уже больше 40, возвращается жизнь потихоньку, я вижу, что ремонтируют окна, крыши, и ну, начинают люди потихоньку возвращаться, проверять, как у них, что однозначно изменилось. Ну, то есть просто в разы ничем не сравнимо. Все раньше были испуганы, сидели в подвалах, в бомбоубежищах, а сейчас ты видишь людей на улицах, которые могут просто ходить, имеют возможность просто выйти на улицу. Так как люди стали уже возвращаться, стали больше просить лекарства какие-то, стали больше просить какие-то хозяйственные наборы, потому что с едой, в принципе, вопрос наладился, уже решился как-то. Поэтому сейчас больше, да, гигиена, лекарства, вещи какие-то теплые, подушки, одеяло, просто теплые вещи и, соответственно, ремонтные материалы для того, чтобы починить свои дома. То есть это USB, шифер, пленки. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.